Вітаю! В ефірі Першого Подільського інформаційний підсумок дня. Головні новини Хмельниччини до вашої уваги просто зараз. Грантовий конкурс для українських громад на реалізацію ідей з розвитку сільського господарства запускає ініціативний проект «Сади перемоги». Участь у конкурсі можуть взяти усі охочі з різних українських регіонів, зокрема із Хмельниччини. Грантові кошти можна буде використати на впровадження новітніх технологій та заходів, що сприяють підвищенню продовольчої безпеки. Заявниками можуть стати органи місцевого самоврядування самостійно або ж спільно з іншими громадами, фермерами чи комунальними установами. Подати заявку на конкурс можливо до 30 листопада 2022 року. Понад 35 кримінальних проваджень розслідується працівниками СБУ у Хмельницькій області за фактами колабораційної діяльності. Четверо зловмисників уже засуджено, ще 10 фігурантам повідомлено про підозру. Особи даних проваджень виправдовували агресію Росії та підтримували ворожі наративи. Серед останніх епізодів – викриття шепетівчанина, котрий поширював на особистій сторінці у соціальних мережах ворожу пропаганду на підтримку загарбницької політики Кремля, вихваляв бойовиків незаконних збройних формувань квазіреспублік ЛДНР. 27 вересня в Україні щорічно відзначають День вихователя. В умовах війни роль працівників дошкілля стала надважливою. Від організації безпечного освітнього процесу, надання якісних послуг та, звісно, до докладання усіх зусиль, аби діти почувалися щасливими. Ми поспілкувалися із вихователькою, котра 30 років працює у садочку. Жінка розповіла журналістам секрети своєї професії та підходи до роботи сьогодні. 10 ранку. Вихованці старшої групи одного з закладів дошкільної освіти міста займаються дозвіллям під наглядом виховательки. Світлана – педагог з 30-річним стажем. Обрати цей шлях вирішила ще в дитинстві. У своїй професії вбачає глибокий сенс. Ви знаєте, напевно, тому що я в сім'ї росла одна, я завжди хотіла гратися з дітьми. І того я так собі вирішила, що я буду виховувати дітей. Вихователь – це людина, яка закладає базу в дітей на все життя. У групі навчається близько 40 дітей. Кожному з них потрібно приділити увагу. Світлана каже, в умовах війни вихованцям неабияк необхідне відчуття безпеки, надання якісних освітніх послуг та, звісно, щасливе дитинство. Тож роботи і справді вистачає. Навчаємо читати, писати. Так як провідна діяльність дітей – це гра, ми навчаємо їх гратися. Але гратися в колективі, причаємо до соціуму і причаємо до таких ігор, які їм пригодяться в їхньому повсякденному житті. Магазин, перукарня, школа, пошта. Жінка прихильна до своєї професії і змінювати місце роботи точно не планує. Основним плюсом фаху вважає самих вихованців, адже дітей вона любить. Вони, в свою чергу, віддячують їй тим самим. Вона моя сама найкраща вихователька. Допомагає робити складні речі, малювати. Вона дуже чимна, вчимо з нею читання. Люблю. Вона дуже любить нам показувати заняття. Вихователька нам допомагає. Цей рік для дітей старшої групи в садку останній, тож згодом вони стануть випускниками. Для Світлани це вже 10-та група, однак пам'ятає всіх своїх маленьких вихованців. В умовах війни українці змушені приймати реалії сьогодення. Ми постійно відчуваємо тривогу за своє життя і своїх близьких, та щоразу переживаємо, чуючи сигнал повітряної тривоги чи читаючи новини на передовій. Ми поцікавилися у хмельничан, чи вплинула все ж таки війна на їх психоемоційний стан та як краяни долають стрес. Відповіді дізнавайтеся у рубриці «Питання дня». Чи погіршився ваш психоемоційний стан під час війни і чи зверталися за цей період за допомогою до спеціалістів? Однозначно погіршився, але до спеціалістів ще не наважувався звертатися. Ну, як долаємо стрес? Рибалка, певно, допомагає. Десь колись на рибалку поїхати, набратися енергії, перезагрузитися, та й все. По-разному буває. І гірше, і краще. Звісно, хотілося, щоб це все закінчилося вже давним-давно. І щоб ми жили так, як ми жили раніше, в вільній, свободній Україні. Коли це все тільки починалося, то більше було те, що не міг від телефону відірватися. От сидів в новостях 24/7, але на психічний стан
не дуже вплинуло, тому що ну, було в перший день трошки переживання там, за родичів, які живуть, проживають в Київській області, а там, коли це все почалося, вони йшли дуже швидко. Але так, була більше довіра до нашої армії. В принципі, зараз я рад, що довірився. Ні, все нормально поки. Ой, валідол п'ю. Ну, звичайно, погіршився, бо страх, паніка перші дні було. Тоді, коли почався карантин, у нас, в принципі, так само все було. Спочатку люди панікували, але як не є, ми з цим живемо. І з цим треба вчитися жити. До спеціалістів не зверталася. Але з психоемоційним станом якось, знаєте, справляюся. Мені допомагає підтримка близьких. Я взагалі не з Хмельницького, ми також на вимушені переселенці. І ми якось всі так згуртувалися, і вони дійсно підтримують. Чи погіршився ваш психоемоційний стан під час війни? І чи зверталися за цей період за допомогою до спеціалістів? Ні, дякую, все нормально. Ціна базового пакету ритуальних послуг у ритуальних салонах за період повномасштабного вторгнення фактично не змінилася. Лише окремі складові. Сьогодні, звернувшись до таких бюро, людина знімає з себе питання організації поховання. Чи дійсно це вигідно та скільки вартуватиме? Питання вивчала Оксана Медведєва. Організація поховання – доволі складна і кропітка робота. Нині фірми, які надають ритуальні послуги, ладні допомогти у всіх питаннях, із якими стикаються родичі небіжчика. У Митишні перед похороном варто клієнтам ритуальних бюро зорієнтуватися, скільки коштуватиме поховання рідної людини, особливо, якщо смерть раптова. Кожен з нас, коли втрачає близьку людину, хоче достойно і гарно похоронити, незалежно від того, які в тебе є кошти, які в тебе є кошти і хто ти був у житті. Має бути достойно, гарно і... Але кошти у кожного різні. Тому в першу чергу ми звертаємо увагу на те, на що розраховують люди, на які кошти. Перше, з чого починають обирати – труна. Їхня вартість інколи досягає кількох десятків тисяч. Найдешевша – 1900 гривень, найдорожча – 55 тисяч гривень. Є деревина, ДСП, МДФ, ну, тобто різні матеріали. Різні постачальники, різні виробники і по-різному кожен використовує сировину. Далі варто подбати про одяг, надгробний хрест, поховальну атрибутику та вінки. Усі ці елементи входять до мінімального переліку найнеобхіднішого для церемонії прощання. До базової суми поховання варто ще додати витрати на поминальний обід. Вони також коливатимуться в залежності від обраного закладу та меню. Найдешевше – це 6-7 тисяч гривень. Туди входить домовина, хрест, копка ями і організаційні там моменти, які там необхідні, там катафалк, бригада. Тож мінімальний пакет послуг в одному із ритуальних салонів у Хмельницькому коштуватиме 6 тисяч гривень. На автодорогах регіону шляховики Хмельниччини продовжують виконувати роботи з експлуатаційного утримання, усуваючи аварійну ямковість. Вручну та за допомогою спецтехніки працівники автодору здійснюють покіс рослинності вздовж узбіч та поблизу зупинкових майданчиків і автопавільйонів. Окрім того, дбають про чистоту, прибирають сміття та обслуговують елементи зовнішнього освітлення. Тож водіїв транспортних засобів просять бути уважнішими у місцях проведення дорожніх робіт. У середу, 28 вересня, Хмельницькводоканал проводитиме планову промивку води та знезараження водопровідних мереж міста. Усе для того, аби покращити якість рідини. Тож з 10 до 17 години під час промивки вода буде непридатною до вживання та приготування їжі. А от після 16 години комунальники рекомендують почергово відкривати крани у мийках, раковинах і ваннах для покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж. 27 вересня в Україні, як і в багатьох інших країнах, відзначають Всесвітній день туризму. Навіть в умовах війни така послуга є досить популярною, адже людям необхідна розрядка та позитивні емоції. Наші журналісти дізналися, чи великий попит серед туристів та які тури користуються популярністю у воєнний час. Туристична сфера є однією з тих, котрі сильно постраждали під час війни. Відтак, через закриття кордонів для чоловіків та велику кількість тимчасово переміщених осіб з інших регіонів, на теренах нашої області почав стрімко розвиватися внутрішній туризм. Тож тепер Хмельниччину вивчають як переселенці, так і самі краяни. З квітня місяця ми почали свою туристичну діяльність, тому що це було необхідно. Людям потрібна була перезагрузка, людям обов'язково потрібні були позитивні емоції на фоні тих чорних спогадів, з якими вони залишили свої будинки.
Малий Євецький палац, Зіньківська дегустація ковбас чи водоспад Бурбун. Хмельниччина є регіоном багатим на краєвиди, замки та культуру. Аби насолодитися її красою наживо, турагенції організовують одноденні тури краєм вартістю від 400 до 600 гривень. Перелік екскурсій досить широкий. Єдина чайна мануфактура Миколи Продивуса у Старій Ужиці. Напевно, про нього взагалі ніхто не знав. І те тепло, яке він давав цим туристам, з тим чаєм, патріотичним чаєм, вони виходили звідти абсолютно іншими людьми. Всі приїзди, які б тури не були, ми повертаємося до 22-ї години, щоб всі могли безпечно до комендантської години попасти додому. Як переконує Тетяна, в порівнянні з довоєнним часом ціни сильно не піднімали. Вартість трохи зросла лише на пальне. Щодо турів по Україні, незмінним любимим курортом краян залишаються Карпати та Закарпаття. Екстрим чи пасивний відпочинок – вибір за вами. 2800 в нас стала ціна на Карпати. Це проїзд, це дві ночі проживання, це два дні сніданки, вечері, це супровід. І на Закарпаття 300. Щодо міжнародних турів, популярною залишається Туреччина. Вартість тижневої путівки на двох, включно з перелітом, обійдеться у 30 тисяч гривень. До 85-річчя Хмельниччини у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі організували мистецький тиждень, що триватиме до кінця цього місяця. В рамках цієї ініціативи краяни мають можливість дізнатися більше цікавих фактів про наш край, побачити давні архівні документи та почитати сучасну літературу. На виставці побувала і наша журналістка Аліна Жолкевська. У Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва в рамках мистецького тижня, присвяченого 85-річчю Хмельниччини, презентували виставку «Минуле та сучасне». Тут представлені архівні документи, сучасна література та облікова документація на пам'ятки культурної спадщини. Ми створили хештеги «Вірш про Хмельниччину», «Пісня про Хмельниччину», «Многое літо для земляків». От і територіальні громади, аматорські колективи, мистецькі школи дарують нашим хмельничанам неймовірні напрямки мистецтва. Також у центрі хмельничани мають змогу переглянути виставку «Краєвиди рідного краю», де представлені оригінальні роботи учнів та викладачів мистецьких шкіл усіх 60 громад області. На цьому стенді представлені роботи викладачів, ви бачите, то є майстерно передано, різна техніка, краєвиди нашої Хмельниччини, неймовірна наша фортеця, неймовірний водоспад у Маліївцях. Як цікаво було передано на холсті, якщо вимкнути світло, від вікна підсвічується водоспад. Діятиме мистецький тиждень до кінця місяця, тож кожен охочий ще має змогу дізнатися більше про наш край. Школярі, студенти та просто фанати природничих наук мають можливість навчатися в одній із найсучасніших лабораторій Хмельниччини. Ось вже понад рік у Городоцькому краєзнавчому музеї працює школа для юних талантів. Навчають аналізувати, досліджувати та проєктувати. Понад рік у Городоцькому краєзнавчому музеї працює школа природничого напрямку. Тут дають можливість отримати додаткову освіту у напрямку біотехнології, фармації та медицини. Суть проєкту – популяризація та поглиблене вивчення природничих дисциплін і подальша можливість працевлаштування у відповідній галузі. Навчальний проєкт поділений на три ланки – G-Club, G-School, G-Hub. Лабораторія, яка позаду мене, яка тут розміщена, це прототип справжньої лабораторії, тобто тут є усе те, що можете ви побачити на фармацевтичних підприємствах. Це наш перший проєкт. Завдяки сучасному оснащенню в лабораторії є можливість проводити досліди, що вкрай важливо для кожного учня та студента. Теоретичні знання з хімії та біології у сучасних школах отримують усі, а от практичні знання доступні лише в укомплектованих усім необхідних класах. Сьогодні лабораторія оснащена сучасними мікроскопами, які дозволяють опанувати навики мікропрепарування, спостерігати, досліджувати, робити висновки. Також є мікроскоп, який дозволяє вивести картинку з-під об'єктива на екран, що теж є дуже цінним, особливо от в умовах такого дистанційного навчання. Соціальні проекти, які втілюють у школі природничих наук, унікальні і взаємоінтегровані. Вони дають можливість учням працювати у групах однодумців і спільно створювати стартапи.
Лабораторія має дуже багато реактивів, які дозволяють робити і досліди, можливо, і простіші, і такі, які вже доступні у сучасних фармацевтичних лабораторіях. Також є у нас і центрифуга, і магнітна мішалка. Діти з цим всім працюють і, звичайно, набувають навиків роботи із таким лабораторним обладнанням. Аби долучитись до навчання, варто стежити за офіційними сторінками Городоцького краєзнавчого музею, щоб не прогавити можливість стати частиною сучасної учнівської молоді. Навчають там учнів з 13 років. І наразі це все, про що встигаємо розповісти. Стежте за актуальними новинами краю та усієї України разом з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі!